А цього тижня на стадіоні імені Валерія Лобановського відбувся фінал Кубку Героїв АТО. Тут дійсно хлопці боролися до останнього, вигризали свою перемогу. Перемогли кияни у цій зустрічі. Нагородити гравців приїхали і футболіст київського «Динамо» Максим Коваль, і ви бачите, Ігор Суркіс, присутній Олександр Хаскевич, Володимир Мунтян. Всі отримали задоволення не лише від гри, а від результатів, від підняття цього кубку, і самі футболісти, і глядачі. Ігор Суркіс далі прокоментував цей матч, і він сказав дуже правильні слова. Так як вони грають, дай Бог, щоб віддача була у наших професіональних футболістів. Тобто не жаліє друг друга, а в кость, кость – настоящі воїни. Весь тренер пройшов на базі нашої манежі, а фінальну точку ми поставили на стадіоні «Динамо», які по праву вони заслужили своєю грою, тим кількістю болельщиків, які прийшли їх підтримати.